Доброго вечора всім. Мене звати Вадим Мурований. Ви дивитесь телеканал «Вітер», і це «Нові правила». Наш проект, в якому ми говоримо про нові реалії життя, які очікують або вже настали для українців в оточуючому світі. Сьогодні тема програми: чи є в сучасному цифровому світі місце друкованим ЗМІ? Я представляю наших гостей. Олена Сідорова, керівниця Кіровоградської правди, це найстаріше видання нашої області. І Анатолій Бистака, головний редактор газети «Діалог». Це найтиражніше видання нашої області. Ну, у мене, у всякому випадку, може ви якось мене поправите, але я пам'ятаю, що Кіровоградська правда колись у нас, скільки? 103? 103 роки. А, 104 роки. 104 роки вже. А нам 33. А вам 33-й, бачите, ви в три рази молодші. Але я пам'ятаю, що «Діалог» був найтиражнішою газетою, так? Так, так. Ну, в «Кіровоградська правда» теж колись за 100 тисяч було, більше 100 тисяч, а ви перемогли і найстарішу газету, так? Було. Перш ніж ми перейдемо до обговорення, я хотів би вам показати результати опитування, які ми проводили на всіх наших цифрових, до речі, платформах. В Фейсбуці, в Інстаграмі і на сайті. Так от, що виявилося, 76% людей вважають, що друковані медіа зараз актуальні. І лише 24% вважають, що це не так. І от мені цікаво, 76% кажуть, що газети, журнали, форева, але чому ж вони їх не виписують? Чому вони все ж таки, от що тут, не можна ж сказати, що це як там в політичних соціологічних опитуваннях, що хтось щось там соромиться щось сказати. От в чому тут справа, Лена, як ти думаєш? Я думаю, що газети колись були популярними, ну так як газеті «Кіровоградська правда» 104 роки, її за ці 104 роки полюбило ну, не одне покоління жителів нашої області. Але перехід до цифрового, звісно, вплинув на друковану пресу, і у нас нема такого культу спілкування із друкованою пресою, щоб там зранку взяти чашечку кави і полистати друковану газету. Да. У нас такого немає. І навіть ми зустрічалися з тим, що ми виходимо на вулиці просто роздати безкоштовну газету, а нас питають, а що ви за секта? Отак від нас тікають, і ми біжимо і кажемо, та візьміть, це просто наша газетка. Тому, звісно, цифровий світ вплинув, але ми намагаємося його наздоганяти і хочемо, щоб друкована преса продовжувала існувати і далі. Анатолій Петрович? Да, ну що я повинен сказати, що у нас були прекрасні часи, нульові роки, з 3 по 10 рік, у нас ми починали рік завжди 100 тисяч. 7 чи 8 років, ви самі розумієте, що це по-своєму цікаво. Ну, от одне, я взяв деякі газети з собою, ось видно, що тут 118 і так далі, 10 рік. От, і, звичайно, після того, що як був такий успіх, можна назвати, що кажуть, що вимодалоном я не страдаю. Да? От, що таке вимодалон? Це все геніально зроблено до нас. Мені здається, що ми зробили все прекрасне. В нульові роки у нас було все добре, все, і все з великим відривом ми йшли. Але ж тут просто казати, реально інтернет наступає. Ну все, інтернет наступає, він потихеньку забирає тих передплатників, які ми могли бути нашими. І ми вже не як базис, інтернет – це є базис, а ми вже надбудова. Питання в тому, надбудова яка? Скільки може з цих, наприклад, моїх 100 тисяч у мене залишається? На цю хвилину, на цей день у нас 16 тисяч. Ну, ніби як порівнюючи з іншими, це непогано. Але тут є купа ще інших причин, не тільки пов'язаних з тим, що інтернет. Перше. Пошта. Ну, про пошту я можу сказати неоднозначно. Значить, у нас є те бачення, що реформа, яку нав'язало керівництво «Укрпошти» київське, вона все-таки не до кінця була продумана. Вона була впроваджена в вересні минулого року, якраз акурат перед передплатою. Всі іздержки, оці всі, що листопад, грудень, вони йшли під час передплати. Це що таке головний посил в реформі? Там, значить, машини, де менше тисячі людей, там пересувні поштові відділення.
Захворів водій, вона не вийшла. Вийшла на другий день. У вас же була ставка, ну, скажімо так, ставка більше на передплату, а у Кіровоградки була ставка більше на роздрібну продаж? Ні, не так. Да, ми були теж завжди... передплата. Теж передплата, звісно, да. В кожної газети ціль передплата. Це колись, а зараз? Зараз так само. Так само і зараз. Да. У нас 95% – це передплата. А, то і все. Ну, от я повертаюся до цих цифр. 76% вважають, що друковані ЗМІ актуальні. Де чому? Ці 76% наших передплатників? Ну, де вони, так. Да. Якби так було, і наші, ну, нехай просто для рівного рахунку будемо рахувати, що мільйон людей у нас живе, ну, нехай, да, там менше, але да, живе, то це значить, що з них, ну, 750 тисяч три чверті мають виписувати газету, хоча б по одній, так? І це були б у вас, я перепрошую, всі б нормально себе відчували, ну, так? Дехто відповідав як, від підсвідомо. Батьки передплачували, да, хай газети будуть на всяк випадок, бо там телеграм-канали, Фейсбук, воно може якось відійти. Це все змінюється. Ми ж колись там говорили, от сайт і все. Я ще давав інтерв'ю там одному журналу 5 років тому назад, сайти було ще. А телеграм-канал тоді був тільки в Росії, в нас ще не було його по-справжньому. І взагалі це російський продукт, щоб ви знали. Ну добре, дуже давно вже ми колись ще на інших телевізійних програмах обговорювали те, що газета мала би стати не новинним продуктом, не агрегатором новин, а агрегатором думок, ідей, аналітики, літератури, в тому числі, і так далі. От чи змінювалися ваші видання в цьому напрямку? Вдалося це? І чи справдилися оті там прогнози і наші сподівання, що таким чином щось зміниться? Лен? Ще 5 років тому друкована наша газета орієнтувалася на подачу саме оперативних новин. Але 2 роки тому, коли я почала займатися цією газетою, то я вирішила, що напрямок треба змінювати. І зараз у нас друкована версія газети зовсім відрізняється від наших соцмереж, від Телеграма, Фейсбука, Інстаграма. Це зовсім різні платформи. І саме в друкованій газеті ми, звісно, орієнтуємося не на новини, які люди прочитали ще тиждень тому, а, звісно, на розширені, можливо, новини, або от у нас зараз популярні іміджеві інтерв'ю, у нас популярні там спецпроекти, наприклад, по переселенцям з початку війни ми робили. Вже багато. Ближче до журналу, так? Так, так. І, ну, це великі статті, це більше, звісно, аналітика, а не новини. Тому і що ви правдові вони? Аналізуємо. Це для нас експериментальний проєкт. Взагалі газета «Кіровоградська правда» для мене експериментальний проєкт, тому що я вважаю, що друкована преса може і має далі існувати. І я зараз шукаю шляхи, яким чином вона може розвиватися. Тому що багато хто говорить, що газета вимре, а я вважаю, що вона ще не вимре. Петрович? Да, ми говоримо про лонгрідізацію. Є таке слово хороше, да, це велике. Лонгрідізацію. Да. Велик... Жалко, що я не да. взяв оліцею. Великі тексти, які... Да, ну, то я потім після цього підкажу. Да, то, коли до війни, ми, в принципі, десь теж почали переходити. Повинна бути аналітика, тому що все інформативне за себе забрали телеграм-канали, фейсбуки, там миттєва інформація, ми за ними не угонимося. У нас одразу тиждень газета виходить. А що, як робити, наприклад, коли почалася війна, знову тут прийшло і поєднувати, і інформацію треба давати, і треба, наприклад, як вижити. Як пережити там тривогу, як пережити смерть близької людини, травматизацію, т.д. Це треба все давати. І люди, до речі, звертаються якраз до перевірених засобів, якраз до друкованих засобів масової інформації. Вони мало де шукають там в телеграм-каналах, шукають там, наприклад, отакі великі. Ну, я так думаю, це моя думка. А коли ми почали ставити це більше матеріалу, то на них є попит. Дзвонять і питають, а ось так, от так у мене, от ви написали те-то. Дуже багато дзвонять людей. Тому, звичайно, війна, то це, ну, треба казати було, до 24-го і після 24-го. До 24-го у нас були свої задуми, після 24-го вже ми орієнтуємось по тому, як не видати військову таємницю. Нам це не треба, щоб це було. Нас переглядають певні люди, ну, дивляться нас, контролюють, і ми дуже їм за це вдячні. От. І як максимальна порада. Біженцям порада, там, куди ще. Теж в сторону журналу. Да, але, ну, звичайно, як журнал, а в сторону, в бік журналу йдемо. Да, є таке. І
Тут же ж головне питання, як, коли закінчиться війна, і як вона закінчиться, і коли це буде, то там відповідно буде тоді. А зараз ситуація така, що під військовий стан це йдемо. Тому основне, як допомогти людям вижити. Ну і верифікація інформації. Це ж запросити. Це ж перевірка. Я думаю, у вас тут на ваших ресурсах ви перевіряєте все і так по оцей. Це дуже важливо. Тому... Ну трошки правила змінились, звичайно. Я думаю, що війна, не ми ж всі розуміємо і віримо в те, що війна не вічна, і все колись прийде в мирне русло. Крім голосування, яке ми проводили в соцмережах, наші журналісти, як завжди, сходили на вулиці і попитали, що думають жителі Кропивницького з приводу нашого питання. Будь ласка. Наверно, так все-таки мають бути. Може бути, в силу моєго возрасту, я не можу це сказати. Соціальні сети – це дуже добре, але мені більш подобається читати, ніж слухати, чесно сказати. Ну, вони поки що ще мають актуальність, тому що є частина людей, які сприймають інформацію тільки з газет і журналів. Так, як зараз в нас можуть виключати світло, повинен ж десь читати новини, а газети ти ось відкрив, прочитав і все ти знаєш. Безумовно, я нещодавно у Кропивницькому вийшло перше число альманаху «Сівач», наприклад, зовсім потрібно. Я розумію, що це для, можливо, не для такого широкого кола читачів, і чому так. За великим рахунком винна в цьому, мабуть, і родина певним чином, і школа, яка формально ставиться до привчання, до читання. Ну, я думаю, що вже в наш час ні, тому що ера інтернету, знаєте, соцмереж, телеграм-канали, WhatsApp, тому я думаю, що, на жаль, ця частина, вона вже вимирає. Я думаю, що це пережитки прошлого. Потому что современная молодежь вся в основном с гаджетами, с компьютерами. Телевизор тоже с молодежи никто не смотрит, а газеты это и подавно никому не надо. Так, я думаю, є місце. Звісно, це вже не так актуально, як було раніше, але у таких виданнях є своя атмосфера. Я знаю, що деякі люди досі купують журнали, газети. От такі думки. Ну, от тут плюс-мінус те ж саме, да? Ну, пропорція 76 на 24. Вони вважають, що потрібно, але вони не виписують, вони що передають одне одному. Це, ну, я не знаю, як це відбувається. Я просто два цікавих спостереження. Значить, Нью-Йорк Таймс, а ні, не Нью-Йорк Таймс, Таймс. Ну, для мене все ж таки, для дуже багатьох жителів нашої планети, Таймс – це, ну, символ газетний, так? Щоденний тираж більше 400 тисяч. Щоденний тираж. І от я собі уявляю, це має кожен десятий житель Лондона дійсно починати в кав'ярні з цього, або дворецький, там, мажордом має принести газету до сніданку. Але я думаю, що це ж газета в тому числі і потрапляє на дуже велику там площу Британії, не тільки в Лондоні ж її все ж таки читати. Оце ставлення до швидкісного донесення інформації. От за... При тому ж патріархальному способі. Ми витратили час не на те, щоб бігом зробити це там, в телеграм-канал, в Фейсбук, на сайт, але ми витратили час на те, щоб надрукувати і щоб ви отримали це в тому вигляді, до якого ви звикли. От сила звички, якісь традиції чи ще щось у нас є. От як ви вважаєте, ви ж спілкуєтеся, там зворотній зв'язок вже є. Є люди, які кажуть, ні, я ніколи не проміняю газету на сайт, тому що я люблю от, погортати паперову версію. Зумовно є. Тобто, у нас постійно кажуть, я все газету ні на що не проміняю. Ми десятку людей за наше буття, це 32 роки, десятку людей, можна сказати, що врятували життя, я це можу гарантувати. Листи писали, я залишився одна, оцю газету, четверо в мене свято, і потім весь тиждень її читаю. Такі, у нас ж то більше сільська аудиторія. А в селі ще не у кожної є там гаджети, айпади, телеграм-канали, не у кожної. І вони читають так інформацію. Я не знаю, як там у них тривоги йдуть, там яким чином сповіщають, можливо, на бат якісь б'ють. Але... Ну, не газета, да, що сповіщає, що тривога. Ну, газета, це ясна річ. Я ж кажу, що газети – це єдиний недолік такий серйозний. Наша газета сповіщає. Ну, в телеграм-каналі. Про що я кажу? У нас є телеграм-канал теж, але ми вирішили одну справу робити дуже гарно,
От, у нас є телеграм-канал і сайт навіть є, але все воно в живіючому стані, тому що дуже важко робити всі речі. І ми робимо старанним чином робимо одне. Дивіться, у нас дуже велика проблема, те, що я бачу від підписників, від наших там коментаторів, від передплатників, що газету дуже важко знайти і купити. Вони не проти витратити 5 гривень і придбати цю газету, але вони не знають, як це зробити. От, наприклад, передплатити газету ще там 2 роки тому було дуже складно. Це треба було йти на пошту, простояти там в черзі, незрозуміло, що робити для от молодих людей не зрозуміло, що там робити на пошті. Там, мабуть, півдня треба провести, щоб передплатити газету. І тоді у мене виникла думка, що має бути онлайн якась форма, і ми тоді працювали над цією онлайн-формою, онлайн-передплатою. Ми дуже багато працювали з програмістами, щоб саме там на нашу газету зробити таку онлайн-передплату, щоб люди могли там з банківської картки швиденько там 200 гривень розрахуватися за рік передплати газети. Але пошта нас випередила і пошта зробила цю онлайн-передплату. Зараз можна передплатити видання онлайн, не виходячи там на відділення Укрпошти. А який результат тут у вас? Ну, скільки у вас передплачено онлайн чином? Я не можу сказати. Ми ж не запустили ту штуку. А вони там не кажуть? А пошта ж не дає такої статистики. В нашому випадку це взагалі. Але я пробувала передплатити, я передплатила. Ну, дійсно, прийшла газета за тою адресою, на яку я передплатила. Угу. І так само ми зараз популяризуємо це посилання на онлайн-передплату. Це класна штука, якої раніше не було. І це зменшує дистанцію саме нашого передплатника до нашої газети. Тому що купити її важко де. Не всі знають, не на всіх магазинах є, не на всіх точках. Раніше, мені здається, класними були кіоски. Їх підзакривають, так, кіоски є, але їх менше і менше. Ну добре, а от скажи, завдяки цьому методу, чи змінилася аудиторія? Вона стала молодшою, там, ну, завдяки тому, що от ви завели багато цифрових платформ різних, і в різній формі туди подаєте одну і ту ж інформацію, але ти трансформуєш її, туди отак сказала, сюди отак, в газету по-іншому. Все одно, змінюється аудиторія чи ні? Чи це ті самі люди, які от, ну, 30-40 років виписують? Я просто про що хочу запитати. Для сучасних людей воно модне буде? Зараз забула це слово. По підписникам нашого телеграм-каналу я розумію, що вони виписують нашу газету. Тобто я можу зробити висновок, що аудиторія омолодилася, але саме нашої газети, але тільки завдяки тому, що у нас існує ще телеграм-канал, і ми там популяризуємо саме друковану версію газети. От я слухала коментарі з вашого опитування, і от єдиний, хто мені відгукнувся, і на кого ми працюємо, це той, хто сказав, що газети – це пережиток минулого, газети непопулярні, у всіх є гаджети. Саме на цю людину ми і працюємо. Саме на цю людину ми розвиваємо для неї. Розвиваємо телеграм-канал, Фейсбук, Інстаграм. І через оці платформи ми до цієї людини доносимо, що газета може бути цікава, що газету можна передплачувати, що друкована газета – це ще класний варіант доступу до інформації. Ну, я, наскільки я розумію, ти ставишся просто до газета, це як засіб масової інформації «Кіровоградська правда», у якої є отакі от прояви, правильно? Ну, способи донесення. Один з яких – паперова версія. Так? Дивіться, коли я отримала газету «Кіровоградська правда» в управління, то я не знала, як рухатися далі, я не знала, як її можна розвивати, і я не знала, яким чином можна підняти кількість передплатників. Так, можна витратити багато часу, об'їздити всі райони, поспілкуватися з усіма листоношами, можна в кожну хату зайти. Ну, я у тебе в Фейсбуці бачив, їздили, я ж пам'ятаю. Їздили, так, тому що це ж для нас експериментальний проєкт. Ми якийсь час, там, з півроку, мабуть, їздили по районам, їздили, спілкувалися з поштами, спілкувалися із людьми в районах. Це справді працює, але це треба дуже багато часу, ресурсу. І тоді ми вирішили, що
треба розвивати кіровоградську правду, саме бренд, саме словосполучення «Кіровоградська правда» на платформах інших доступних людям. Фейсбук у нас зараз 30 тисяч підписників, Телеграм 28 тисяч підписників і Інстаграм 10 тисяч підписників. Тобто там 70 тисяч людей знають слово «Кіровоградська правда». А тоді, коли ми тільки починали займатися цим виданням, тоді ми дуже багато чули, а «Кіровоградська правда» досі виходить? І ми мали відповісти на питання людям, що так, «Кіровоградська правда» досі виходить. Якими методами? Там, через білборди, через Телеграм, через Фейсбук, там, через особисту там, розмову. Але ми мали донести, що «Кіровоградська правда» досі виходить. Але ми ж розуміємо, що просто так створити телеграм-канал і кидати туди те, що є в друкованій версії газети, це провальний варіант. Тому ми, ну, так як у нас молода команда, то ми вловлюємо запит аудиторії і робимо той контент, який потрібний аудиторії. Ну, це ж те, що, про що я казав, що ти свій засіб масової інформації трансформуєш в щось сучасне і нове. Газета, ну, тому що, ну, наприклад, там, газета – це не тільки от папір. Uh-huh. Газета – це колектив, це стиль, це аудиторія, це, ну, це щось, до чого ми звикли, як джерело інформації, правильно? Ну, і це не обов'язково папір може бути, ну, в вашому. Так, ми створили телеграм-канал, в принципі, для того, щоб розказувати людям, що ми, в нас класно. Ну, дійсно, ми оновили дизайн, ми попрацювали з польським дизайнером 3 місяці і зробили такий дизайн, який роблять газети там польські, європейські. Тобто дизайн у нас найновіший. І для того, щоб показати аудиторії, що ми класна, нова, сучасна газета, нам треба було піти в Телеграм і показати, що ми класні, нові. Якщо ми робимо Телеграм-канал з регіональними новинами і додаємо туди меми, то люди розуміють, що ми сучасні і прогресивні. А значить, і наша газета, якщо ми робимо класний Телеграм-канал, то ми не можемо робити погану газету. Ну, логічно. У мене трошки інша думка з цього приводу. Я вже казав, що у нас є телеграм-канал, у нас є сайт. Але от я послухав Олену уважно. Мені здається, що от діджитальними руками ви стягнули на лищата на шиї вашого видання. Мені здається, що от те, що у вас там прекрасно, там 28 тисяч, 30 тисяч, то чим більше там буде, тим менше буде паперової версії. Вона вже не витягне. Цими засобами вже це точно. Ви тільки, у вас буде дуже прекрасний телеграм-канал, але газета буде чим далі, тим гірше. Відповідно, для цих передплатників вони не будуть передплатити. Ну, може, не гірше, газета буде хороша буде. Тиражі менше? Так, да, буде менше тиражі. Але це платформа, яку ми використовуємо для реклами. Для реклами. Але вона, мені здається, вона нічого. Ми могли б теж зайнятися там гарно, це взяти такого. Типу, я таку зелених, продвинуту людину, поставити на телеграм-канал. Ми залишили, який є, і люди дивляться його там. Ну, хто є, то є. Там у нас і не росте, і не падає. Ми ставимо там мінімальну інформацію, все. Але ми там навіть не рекламуємо це. Ну, це не наш метод, шурік. Ми так думаємо. Патріархальненько, так? Да, у нас все. Ми знаємо, що хто нас читає. Нас читають люди ці. Мені приємно зайти в який банк захожу. Вона каже, я виховувався на вашій газеті. Людина там 30-35 років. Дитинство читає, тому що батьки виписували або бабуся. І все, мені вже цього достатньо. Вона, я постійно була літом і читала. Коли я поїхала, я читала. Я і сама бувала передплачувала. Я думаю, що методи, у нас самореклама йде от в газеті. Ми стараємось зберегти того читача, який є. А якщо комусь так сподобається наша газета, то він розкаже сусіду. От таким принципом ми тоді зробили 100 тисяч. У нас було все, як ото піар називається. Зовсім інший підхід. Да, зовсім інший. А це ж, мабуть, піар, що таке у нас було? Це площа круга, да? піар-квадрат. Чим більше круг, тим більше людей знає і соприкасається, українською мовою забув, з іншими людьми, які не передплачують. І оце піар ми розширили до... Бо тепер він падає у нас плавно, у нас же немає падіння якогось великого. Падає плавно як усіх. Ну, коли у декого там тисяча, півтори, 500 штук,
А в нас 16 тисяч поки що. Я поважаю вашу газету і завжди дивувалася, як у вашої газети, ще з університетських років, дивувалася, як у вашої газети може ще бути стільки передплатників. То правда. Але ну, методи у нас трохи різні. Нічого, це ж дуже добре, що ми цей. От це реально 118-500, це наш найвищий тираж. Це, і причому це був тисячний номер. Так співпало просто. Тисячний номер. Тому що портрет Ющенка там, наприклад. Нам 20 років, це нам подарунок 20 років, так вийшло. Це тисячний номер і найвищий раз просто співпало в один-два дні. І було і 7 народних депутатів. Було ти ж залишиш, ми відскануємо. Оцю можна залишити, ну, ненадовго, а оцю подарую точно. Супер. Друзі, я розумію, що ну, крім органічного, так, органічної зміни в цьому бізнесі, так, бо це і бізнес, і сфера діяльності журналістської, є органічні якісь зміни. Ще у нас наприкінці лютого додалася велика проблема, яка називається, ну не проблема, а ой-ой-ой прямо, яка називається війна. Звичайно, ми поговоримо про те, що ще завдяки цій біді у нас сталося. Але я спеціально з цього приводу хотів поговорити, і ми зв'язалися з головою Кіровоградської обласної спілки журналістів Петром Мельник. Мені просто дуже цікаво було, а що там, як там в селах, в районних центрах виживають газети, у яких і до війни там було 2000, там 3000. От їм же зовсім складно. Рекламодавців немає, підписка падає. Як вони живуть чи виживають, і хто там взагалі залишився на плаву? Петро Мельник, будь ласка. Десь, ну, реальних це 15 газет. Всього лише. Чому я кажу реальних? Через те, що, наприклад, от ми сьогодні ми з вами розмовляємо, якась газета за цей час вже вирішила, що вони надалі вже існувати не будуть. Війна, зрозуміло, і інші певні причини. А ситуація, яка постійно погіршується, я б так назвав. Динаміка, ну, мінусова, чи як негативна, скажімо так. Кілька газет у нас протягом цього року вже перестали існувати. Можна сказати, що з різних причин, хоча от основні причини ми з вами вже обумовили, але чому я кажу з різних причин, через те, що на фоні оцих загальних глобальних проблем у кожної з цих редакцій виникли свої власні проблеми. У нас немає доступного паперу. Просто немає дорогого, його взагалі ніякого немає. Раніше ми користувалися папером, який йшов з Росії, ну, з Фінляндії, це там Кандапога, Пога, тобто це той був напрямок. Сьогодні його немає. Сьогодні от мені перед цим один із директорів видавництва зателефонував, сказав, що їм вдалося купити там кілька тонн паперу словенського, Словенії. Але він, ну, десь майже вдвічі дорожче, той, який вони користують сьогодні. Якщо тираж падає нижче, ніж 1000 примірників, це вже дуже великі проблеми для колективу редакції. Якщо ж він от на рівні 500, то ну, журналісти, в принципі, починають розходитись в пошуках іншої роботи, а редактор змушений закривати газету. Сьогодні ми маємо однозначно сприйняти життя таким, як воно є, а воно вимагає інновацій, діджиталізації і таке інше. З цього ну, курсу ми однозначно не будемо звертати, і нема потреби, і не можна це робити. От. А з приводу друкованих ЗМІ, то я так розумію, що ну, сьогодні триває паралельний пошук можливостей зберегти ці друковані ЗМІ і з боку громад, про що я вже говорив, і з боку редакційних колективів окремих. Ну, от така сумна статистика. І я так розумію, що от це до тої частини об'єктивного процесу, так, на який важко вплинути. Можливо, я б побажав би тим газетам, які вимушено закрилися, щоб вони потім, як настане мирний час, віднайшли можливість це відродити. Але от ще одна бізнесова складова. Там багато писали про те, що вдвічі виросла ціна паперу, бо це основний, я так розумію, да? Це ж основна стаття розходів для газет. Але сьогодні мені відкрили очі, що в 3,5 рази насправді виросла ціна паперу. Це перше. Друге, зарплати і все решта. От я пам'ятаю, моя діяльність журналістська теж почалася з газети. Це була молодіжна газета міська, яка називалася «Маленький Париж» у 1994 році. Ми її видавали, не пам'ятаю тираж, але ми забирали її прямо з друкарні і несли в той же вечір, розкладали і продавали тут же. Мені здається, чи по одній гривні ми її продавали тоді. От просто скільки при тому тиражі, який у вас зараз є, ми там можемо озвучувати, можемо ні. Скільки має коштувати от газета,
скільки гривень воно має коштувати, для того, щоб цього вистачило не тільки для життя газети, щоб вона мала сенс як бізнес-проект. Лен. Ну, добре, дякую. Я хочу сказати, що перед самим, по-перше, я скажу, що зенозіна, якщо там хочеться таке слово запам'ятати, для мене закінчилася спочатку війни і для багатьох людей мого віку, вже скажу точно. Що таке зенозіна? Це коли кожен наступний рік йде швидше, ніж попередній. А зараз тягнеться ніби так довго. Цей рік дуже довго тягнеться, бо хочеться швидше якихось перемог, хочеться вже все. Так от, у нас була друкарня, буквально перед день війни ми її закривали, тому що вона почала ламатися. Просто 30 років ми друкували газету. І ми зрозуміли різницю між, коли своя друкарня, ну, в оренді, да? І коли друкарня, ти десь друкуєшся. От, ми відчули це. От. Ну, знову ж таки, ми говоримо про військовий час, і у нас тривога. Так, да, да. І це було, ми 11 лютого закрили, буквально за 2 тижні. Ну, ми ж не знали, що там буде війна, і вона просто почала ламатися часто. Аби, якби ми її залишили, мене питали деякі люди, чи будете ви залишатися, ми могли б всі газети друкувати, бо перші дні ніхто ж не виходив, бо боялися. Так от, я прошу. Папір зараз зріс ледь не удвічі, і дійсно, і правильно Вадим ти кажеш, що він майже вже втричі. Я купував його в 19-му році ще по 16, справді. Купив я 2 машини, пам'ятаю, мені там 2 роки це виходило. Потім вже мені треба було добрати, там, випустити ще деякі газети, я добрав 1,5 тонни, по 26, правильно, така ціна вже була. Це 26 тисяч гривень за тонну? Так, да, це я брав в лютому, от буквально в лютому, перед війною. І зараз вже 56, да. Отака, що 56. Зараз 56. Я вчора питаю черкащанина, який віддавав мені газети, ми в Черкасах друкуємося зараз. Ну так, поки що, як не дивно, у них дешевше, ніж у нас тут, от всередині. То я питав, а може ви здешевите так трошки? Ну, з таким притаманним невеликим мені гумором. А він каже, та ні, будемо підвищувати. Він серйозно говорить, то як же підвищувати? Тут в кінці року газет нема грошей. Гроші нам дають у січні і в липні. Ну, як правило, передплата 1, передплата 2. Він ні, він це. Та ні, це немає паперу ніде, це поки що на старому папері все. То ми відчуваємо зараз, ми змушені дуже часто виходити 4-полоски. Ми взагалі виходили 8-полоски. Так оце нас врятувало, що ми, коли війна почалася, ми спочатку не виходили 3 номери. А потім почали виходити 4-полоски, і тільки там деякі номери випустили 8-полоски звичним варіантом. То люди аж, вибачте, пищать від радості, коли ми випускаємо 8-полоску, бо там матеріали вже там для них це. Я ж про що і питаю. Яка ціна? Зрозуміло, да, що вона для кожного різна. Ну, людина ж передплатила за цією ціною, це значить, що передплатний цей термін ти маєш продавати саме фіксовану цією ціною. Так, да, я то буду продавати, але питання в тому в об'ємності. Якщо я буду продавати в тому об'ємі, якому я продавав, я би просто закрився. Я закрив російськомовне видання своє. У мене воно було доволі ще окупне. Це дуже патріотично. Ну, звичайно, куди ж мені дівався було. Я сам це зрозумів, і я написав людям, якщо війна закінчиться швидко і все буде добре, ми відновимо російськомовне. Ну, звичайно, вона не закінчилась, і на наступний рік у нас немає вже індексу російськомовного. Тому зараз очікуємо, що погано, що ці російськомовники з цих 3200, здається, людей, мабуть, беремо так, що відсотків 20, це може і не повернутися. Ну, ці звикнуть, вже українська мова зараз набуває широко популяризації, і ясно, що звикнуть. Але 20% принципово. Є в нас такі, дзвонила мені прямо, бо десь через 2 місяці, коли ми закрили це все з Херсонської області. Ну, там вже були ті люди, які треба. І вона матом. Підемо іншим шляхом. Анатолій Петрович, скільки зараз коштує один 4-полосний примірник діалогу? 2,80. Скільки він мав би коштувати для того, щоб це було не тільки рентабельно, а й було, мало би сенс як бізнес-проект? Якщо дивлячись, кое-які запити, я не дуже вибаглива людина, тому 2,80 я її тримаю. Якби мені треба було, щоб це 4 гривні було, я би робив 4. От хитрий. Лена. Перше, що я продавала, це були шкарпетки на базарі. Це ми з мамою, я в школу ходила, і ми продавали шкарпетки. Так вони розліталися, як, не знаю, як пиріжки. Да. А от газету продавати, я от не знаю, як це робити. Ну, звісно, ми шукаємо там шляхи, але це такий страшний бізнес, що я вам пояснити не можу. Ну, просто от не йде і не йде. Ну, у нас чоловічок 5 беруть, приїжджають з районів, не буду їх видавати, хто це, що це, тому що вони і не дуже світі. І досі на цьому заробляють щось. Вони, да, вони беруть там, де різні газети беруть, і в нас беруть там,
хтось бере 20, хтось 30. Ми цього не дуже маємо, але ми цих людей поважаємо. Вони давно це роблять уже. Навіть коли у нас було 100 тисяч, вони приходили. Це ж у нас теж, коли ми, я ж кажу, 100 років тому, теж приходили люди, які казали, якщо ви нам продасте поскільки, то ми візьмемо і будемо. Це тоді ще, коли газети просто продавалися на вулицях, як в фільмах про 917 рік. Жоржич, царя убій, царя убій. Цікавий спогад. Я пам'ятаю, що біля готеля «Київ» 90-ті роки незабутній Микола Шворак стоїть. Біля Києва, так, да, я пам'ятаю. І своєю командою, нема кіоска. Ну, коли ще тільки з'явився. Стоять чотирьох, вони, Толя, бери нашу газету. Ось він таким голосом. Толя, бери нашу газету. Ну, я в нього якраз і купив. І стоїть двоє людей, не буду називати, його працівники. І вони втрьох продавали прямо. І для них це було... Що, яровий може стати? Я не скажу. Лена, ти не відповідь, скільки коштує зараз примірник? Купити так, ну, людям купити 5 гривень. 5 гривень. Да, ми найдешевше, здається, і по передплаті в нас 200 гривень на. А ми 280, вони 5 гривень. А по передплаті ви, мабуть, найдешевше. Да? Ми найдешевші по передплаті, бо є там газети, які по 600 гривень. Але, у вас там 200 з чимось, і в нас 200 з чимось. Там різниця в кілька гривень буквально, чи піврічна передплата. Ми аналізували і не пам'ятаю, скільки там у вас, але ми кажемо, що ми найдешевша газета в області. Ну, якщо там 3 гривні, то будемо підтримувати таку. А що з рекламою? Цікаве питання. Я ходив на це. Ну, я дивлюся просто. Чудово, що поставити, і важко, щоб відповісти, але тим не менш. Як не дивно, у нас ще півполоси і тримається. Коні, корови, кози, як це завжди. Це приватні оголошення мається? Так, да, приватні оголошення. Ні, є такі, що ми відмовляємось. Можеш уявити, ми відмовляємось. Лохотронщиці оці, є такі, що людей запудрюють мозок, от, кажуть, ви виграли, а потім... А від них можна ще отримати штраф від Держспоживслужби? Ні, вони вдають все, якщо у них все по закону, і навіть тоді я відмовляю. От що цікаво. Тому що потім передплатник каже, у мене видурили те-те-те-те, я отримала посилку, в якій прострочений там одеколон якийсь тройний ще є, що щось лежить. А вони кажуть, ви виграєте, якщо ви оплатите цю посилку. Згадав. Андрій, як гадалка Віра там? Давно? У нас матушка Уляна. Нема. А у вас матушка Уляна? А, ще є досі, так. Да. Ні, у нас зараз поки що нема. Ні, вже не друкуються. Нема. А Юн Батир був довго. А Юн Батир, так. Він загинув потім, я знав випадково. В газеті «Факти» були про нього це. Мамжубай Марс Мадієвич, справжнє його прізвище, МММ кличка. МММ. Да. Мамжубай прізвище, Марс Мадієвич. Лена, як у вас реклама? Реклама – це також складне питання для друкованої газети. Так, є люди, які звикли рекламуватися в друкованих виданнях, і вони їх навіть там запрошувати не треба, вони самі приходять. Але от соцмережі якраз нам і дали клієнтів для нашої газети. Це по іміджевих інтерв'ю, по там ми співпрацюємо з клініками, з магазинами. От таких оголошень, там вікна, двері, лоджії, балкони в нас немає, як в інших газетах. Там купуйте дрова, в нас також нема. Ну, вони зараз я б зараз якусь об'яву купуйте дрова, я б подивився. Ага. Зараз. А дрова треба, да? Все, запит записав. Скажи, будь ласка, а нові платформи? Телеграм. Є реклама вже в Телеграмі? Ну, насправді в мінус ми існували, мабуть, з рік. Ми взяли на роботу спеціально під телеграм-канал Пікчера. Пікчер – це той, хто малює смішні картинки під новини, тому що ми розуміємо, що просто читати новини, які вони можуть, ну, які читачі можуть прочитати на інших сайтах, на інших платформах, ну, ми цим не зацікавимо наших читачів, тому ми додаємо мемчики, пікчі, вони ще так називаються. І для, ну, спеціально для телеграм-каналу ми взяли Пікчера. Він також працює на великому телеграм-каналі, який починав от цю культуру мемчиків в Україні, новиначі називається. Самоокупний він став, ну, ось зовсім недавно. Мабуть, останні місяці після війни, тому що під час війни і в газету ніхто не давав рекламу, і в соцмережі так само, але коли бізнес почав реабілітуватися, то вони почали шукати можливості повідомити людям, що вони досі працюють. І от таким чином до нас приходять. Різні
бізнеси, на там різні послуги на різних платформах. Тобто деякі є, беруть там цілий пакет, включаючи газету, деякі тільки в телеграм-каналі, деякі тільки в Фейсбуці. Ну, для цього ми створили потужні різні платформи, щоб людина могла вибрати, де їй рекламуватися. От соцмережі в нас створені під рекламу і під те, щоб рекламувати нашу газету і допомагати фінансово, щоб ми фінансово могли виходити. Ну, саме друкованою версією. Одна ремарочка, якщо можна. От сказала Олена оце за пікчера, ці, що малюють. І згадується мені ще молодокомунарські часи, коли я там був, ну, там працював кореспондентом, там я прийшов весь шлях від стажера до заступника редактора. І я, коли був заступник редактора, у мене в кабінеті сидів нинішній професор, етнограф Сашко Олександр Георгійович Босик, ви його знаєте. Не? Ну, чули про такого, принаймні, він там в Пирогові часто буває, там відомий в Києві вже чоловік. А він працював у нас простим художником. І от тут пікчі, оце таке, пікчери, він у нас був клішований заголовок, він малював всякий Сергійченко, каже, так, Саша, малюй там. Тут. Оце що таке, Еклезіаст 1.6. Церковний вираз, все повторюється. Ну, пройшло 40 років і все те саме. Ми теж робили, коли міську газету, це ж молодіжно, ми робили її командою КВН нашої. І звичайно, що там треба було давати щось особливе. Не до новин було, ми теж виходили там один раз на тиждень, але дійсно карикатури вигадували зі своїх реприз, зробили, брали там художню. У мене й досі, коли мені треба якусь там карикатурку намалювати або комусь там, ну, на день народження, дружній шарж, то і досі художник, який допомагав нам тоді, я його... Це щось особливе. Давайте щодо реклами ще хочу сказати, що у нас працює людина, яка займається саме рекламою. Вона пропонує в інстаграмі рекламу, пропонує там, шукає бізнеси, які хочуть чи можуть, чи мали б там бажання рекламуватися, і пропонує їм так само по телеграму, фейсбуку і по газеті. Окрема людина, яка вона і СММниця, і рекламниця, але вона займається саме цією ділянкою роботи. Тому що розумію, що це велика робота, якою треба і має там займатися окрема людина. Ну, коли раніше просто, як в газету «Все про все», пам'ятаєте, коли люди самі зверталися просто, то тепер навпаки треба йти їх шукати, правильно? Так, друк, звісно, нас дуже пошатнув, тому що раніше ми виходили на 12 сторінках. Я ще пам'ятаю, ви ж і два рази на тиждень. А зараз скільки? Ну, можна так? А скільки? Кожен тиждень по-різному. То 4, тут 8. Ага. По-різному. То кольорова, вас то... Вас досі треба перейняти. То кольорова, то не кольорова. Ми під кожний номер виходимо по-різному. Дивлячись від того, яку ми інформацію хочемо дати, ми думаємо, так, ага, в нас тут буде іміджеве інтерв'ю, значить, має бути красиво, значить, беремо кольорову, а щоб людям ще було що почитати, то, звісно, робимо, якщо в нас тут розворот. Ну, якщо є платне інтерв'ю, то ти просто збільшуєш... Ну, в ангріді ще яке. А, і з початком війни у нас цілу сторінку займають герої. Це у вас дуже хороший досвід, треба його переймати вже. А вже деякі газети перейняли, я ж слідкую за всіма і все бачу. Ми останні переймемо. Хто що переймає. Ну, але нам приємно. Олена, це дуже важка, ви оце почали, це дуже важка ситуація. Ну, друкування фотографій загиблих, їх короткі біографії, коли де поховають. Ми цілий тиждень збираємо, наша журналістка Наталка Маринець цілий тиждень збирає оцих, ну, кожен день вона моніторить всі офіційні сайти, всі офіційні... Всіх районів. Всіх районів, так, і збирає, і ми в соцмережі даємо раз в день загиблих, це може бути Я завжди вам бачу теж, так. Да, а в газету ми ледве, чесно, вміщаємо на одну сторінку. І це зараз у нас традиційна рубрика від початку війни, і ще жодного разу не було, щоб ми пропустили цю рубрику. Жодного тижня не було, щоб ми пропустили. Рубрика дуже сумна, але дуже необхідна, звичайно. Є ще один у нас спікер, якого дуже хотілося б послухати, це Ігор Леус. Редактор Бобринецької газети «Честь хлібороба». От навіть у назві щось таке, ну, дуже... Завжди такою була. Завжди такою була, я маю на увазі, що не це... Не було «Честь радянського хлібороба», це не було. І та газета, яка видається вже теж, ну, якщо не 104, як кіровоградка, але теж дуже давно видається. Як вдається виживати в Бобринці районній газеті? Сучасний світ навіть сьогодні не відмовляється від друкованих ЗМІ. Це все одно, що відмовитися від книги і перейти повністю в інтернет.
Я розумію виклики сучасності, і це потреба сучасності, і оперативність, тому що особливо в наш воєнний час, коли треба терміново про щось інформувати, газета, звісно, не може цього зробити. Газета, вона, в принципі, малює всю історію, можна так сказати, по плану, без перебігу. Цінність в тому, що їм довіряють люди. Як би там не казали, що сьогодні падають тиражі, так вони падають, в силу багатьох причин, як об'єктивних і суб'єктивних, я думаю, ми ще про це поговоримо, чому тиражі падають. Але люди довіряють цим газетам. Тим паче, що інтернет, як би ми його не хвалили, соцмережі, але там ніколи ви не почитаєте про людину. Про конкретну людину, ну, можливо, про якісь знамениті, звичайно, там будуть розписувати про це. А про звичайну людину, от, навряд ли почитаєте. Маємо проблему ще з тим, що сьогоднішнє покоління просто не хоче читати. А це біда. От, якщо люди не будуть читати, або просто будуть гортати картинку і на цьому дивитися інформацію, все, ну, на жаль, матимемо проблеми в майбутньому. Ми зараз маємо, а це також на це треба звертати велику увагу. Отак живуть в Бобринці. Так думають з невеличкого районного центру про те, що відбувається зараз в... От, чи вважаєте ви дійсно, що, можливо, все, що відбувається, залежить не тільки від нас, від реклами, від редакторів, від матеріалу, який є, а від загальносвітової цієї тенденції, що ми від, навпаки, від лонгрідів йдемо все до більш коротких повідомлень, від лайв-журналу до Фейсбуку, потім до Інстаграму, потім до Тік-Току йдемо, взагалі, де, ну, іноді сенсу в тому, що я там, воно вискакує, я геть не бачу. Інші люди зараз на планеті живуть, як ви вважаєте? Так, звісно, інші люди, але якщо ми говоримо про те, що в Україні немає культури читання друкованої преси, і якщо ми будемо притримуватися цього там стереотипу чи правила, то, звісно, його й не буде. А якщо я там розвиватиму друковану пресу, якщо мої колеги розвиватимуть друковану пресу, то, звісно, цей рух може стати потужнішим, і люди можуть підключатися і цінувати там друковану пресу. І я там для себе так аналізувала і думала, там, з якою швидкістю вимруть газети і хто вимре першими. От, там особисто я вважаю, що першими вимруть це всеукраїнські видання, далі це будуть обласні, і найдовше протримуються саме районні. Місцеві, так? Так. Тому що я спостерігаю, я дійсно пишаюся тим, що роблять у нас в районах. Там і реклами по 5 сторінок, такого обласні видання ніколи не бачили. Ну і фермери місцеві, я так розумію, підтримують. Це головна причина. І, ну, цих там редакторів, ці редакції знають особисто люди там. Вони свої, це як символ, я ж так розумію, правильно? Тому фермер, який звик, що оця газета ще й хлібороба, у нас тут була завжди. У вас проблеми, ми допоможемо. Аби вона була. Я ж про, от якраз про це і кажу, і питаю. Як? Ні, в моєму випадку, я думаю, що люди, які зараз мене читають, моє завдання їх зберегти. Чи вдасться мені розширити зараз, я не буду казати, але я хочу зберегти це. На фоні того, що мене сказав, російська мова відпаде, і це мінус, і що налякав мене водій Щеркас, що буде ось щось буде ще одне підвищення, ще навіть до нового року. Це оце страшно. Тому що ціну, яку ми заклали на наступний рік, от, там 200 чимось ми зелених говорили, це може бути маловато. Може, тебе придеться 300 робити. А коли робити, коли вже воно почало? Ви будете піднімати ціну? Можливо, будемо. Ну, 300 – це ж на півроку? На рік. На рік. А, на рік. На рік, так. Ну, це ж не так багато. Ну, в принципі, не так багато. Ну, якщо люди в селі живуть, і в них там немає що заробити. Я ж розумію ситуацію в селі. Тому отаке. І якщо думати про мрію, от я мрію про повний кризалізм такий, що людина залізла під ковдру, чай і діалог в руках, і вона собі читає. Це
А поряд Кіровоградка, щоб пізнати діалогу Кіровоградки? Тоже. Я думаю, що якщо поряд буде Олена Зінгін... Якщо вже взагалі так ми... Да, просто брати комплементарно. Да, то вже як ведучий, то на правах можна Кіровоградку, можна ще назвати. А ви сказали Кіровоградка, я, до речі, не використовую це скорочення для Кіровоградської. Це грубувато, да? Вибачай, а я... Ні, Кіровоградка дуже багато хто використовує, хто її дуже... Хто давно її знає, хто давно її там виписував і знайомий з нею, то багато хто каже Кіровоградка. Як Кіровоградська правда, ну, дуже часто виникає питання, чи будемо ми перейменовуватись. Це ж бренд уже. Так, я говорю, що це бренд, це раз. А друге, що у нас там Кіровоградська область, у нас є Кіровоградська обласна адміністрація, Кіровоградська обласна рада, там, Кіровоградська торгово-промислова палата. Чому у нас, ну, чому виникають питання до Кіровоградської правди? Ви живете в Кіровоградській області. Чому виникає питання до Кіровоградської правди? А як перейменують на Кропивницьку область, то що? Ми згодні, звісно, перейменуватися, але тоді, коли ми будемо розуміти, якою... Ну, це ж обласна у нас газета, це ж не там, міста Кропивницького, так. Не міста Кіровограда колишнього. Ми перейменуємося і будемо думати про назву тоді, коли будемо розуміти, якою назвою буде область. Ну, хоча це ж взагалі то це товарний знак, це бренд. Ой, це поясніть підписник. Його ж маєш начебто оминути декомунізацію. Ну, мені так здається. Це щоб зараз в нас не полетіли з того боку екрану ніякі тапки. А може бути, поляризація суспільства відбувається, це ми з тобою говорили в кулуарах про це. Так, скажіть, будь ласка, що ви виписуєте крім? Що ви читаєте крім своєї газети? Я не виписую ніякі, але я періодично іду на пошту і кажу, дайте мені всі газетки, які є місцеві. А, ну це ж з точки зору моніторингу, бізнесу і так далі. А от для себе, для душі щось? Газета по-українськи, мені подобається їхня верстка, я люблю їхню газету, дивлюся, як вони подають інформацію. Ця газета мені подобається. Газета по-українськи. У мене, до речі, Олена сказала про версту, то розкажу такий коротенький випадок. Я колись в одному університеті виступав, ну, вони запросили, як успіх, так оце все. 9-й рік, здається, це був 100 тисяч тираж. От. І я коли виступаю, я кажу, у нас на першій сторінці сліпо, немає фотографій, немає кольору взагалі в газети, дрібний шрифт, програма дрібна, все. І та викладач сказала, Петрович, я вас не буду більше запрошувати. Ти все вас... від противного. Так, я ж чую студентів цьому, а ви кажете, це де... Ну, а потім мені шепче. Я говорю, добре, і так мене більше ніхто і не запрошував. Це один вуз запросив мене, а ті, мабуть, передали тим, що не запрошуєте його. Тому, от Олена сказала, там верстка подобається. От чесно, я вчився теж в університеті, ну я верстку, ну і от все просто. Щоб лінійки, щоб людині було зручно читати і все. Я не мав. Велика фотографія. От це я ставив молодому комунарі. Це все пройшов. І молодий комунар мене чому навчив? Як не треба робити? Багато речей, як не треба. Мені здається, що у кожного своя аудиторія. Да. Твоїй аудиторії отак подобається. Ліна шукає іншу аудиторію, робить. Ми переходимо, під них. Робимо там як обкладинку журналу. Ми там робимо велику цей. Я не засуджую, я кажу, що отак. А ваша газета для мене взагалі була завжди секретом. Як можна взяти отак все накидати? І люди виписують, люди люблять цю газету. Дякую. Хотіла, до речі, колись давно хотіла вас... Ще й кольори ж дуже такі, знаєш, ну, я... Та не було все кольору. Як ти їх вибрав? Не кольорово. Як ти вибрав цей кольор, скажімо? А це потім, а я тобі скажу, помаранчевий ми вибрали, бо помаранчеві були, а російська мова у нас виходила синьою, як цей прапор партії регіонів. Оце так було. Коли тебе Петрович запросить на інтерв'ю, А ти Юху, до речі, на інтерв'ю запросиш, як він оце все зробив, то ти побачиш його стіл. Я, до речі, ще коли готувався до цієї програми, я зрозумів, що якщо Петрович згодиться прийти, то я цим буду якраз фіналізувати програму. Якщо ви вважаєте, що ми про все, ну, якщо є ще бажання про щось розказати, то розказуйте, бо я хочу на фінал вийти зі стола Петровича. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки. Я, до речі, читаю ваш телеграм-канал завжди і ставлю лайк. І оце, коли ви ставите особливо про воїнів, я все-таки той сам військовий, колишній, кадровий, я завжди, звичайно, ставлю лайки. Ось, на жаль, це мій племінник, теж ось я буквально. Ну, тут я вже розійшовся трошки, все написав вже і в газету, і в Фейсбуці там писав. Ну, це важко. Коли вже свій
Це важче в 5 разів, повірте, коли твої всі родичі просто ридають. Війна, до речі, ну я, мабуть, хотіла розказати про наш ще скачок в кількості підписників. Ну, коли почалася війна, дуже багато підписників в нас додалося. До війни в нас було 3,5 тисячі підписників, а вже на кінець весни у нас було 20 тисяч підписників. Ну, тобто, так, тема, так, причина того, що люди прийшли, хотіли там отримати інформацію, така собі, але от саме це дало такий поштовх. Ну і те, що ми трансформували, там пишемо не в новинному стилі, от там заголовок, підзаголовок, а от повітряна тривога, Кіровоградська область, повітряна тривога. Тому що головне проінформувати людей, головне людям донести, і головне дуже швидко, якраз в ті моменти дуже, дуже багато з'явилося телеграм-каналів у різних ЗМІ і у всеукраїнських, тому що вони зрозуміли, що головне не написати правильно по стандартам новину, а швидко проінформувати. Там почалася війна і все, там достатньо людям. Ну, це не журналістський матеріал, це не новина, це не аналітика. А головне було саме в той момент, коли почалася війна, головне було інформувати. І ми так само переформатувалися, так само ми відчули запит аудиторії і відчули відповідальність за те, що ми маємо інформувати людей про те, що робиться не тільки в нашій області. До речі, до війни ми були регіональним телеграм-каналом, а вже як почалася війна, то ми вже почали давати і всеукраїнське. Там перший пост 24 лютого – це звернення Зеленського. Ми його ніколи не опублікували, як там до війни. Ну, якби не такий привід. Да. І от якраз це дало поштовх. Але... Олена, бачиш, я ручку не брався. Війна для будь-якого телеканалу матір одна. Ну, може, грубо, але я вам скажу, що от Олена сказала сама, я ж не питав тебе. Коли там було, там, може, 2-3 тисячі, да, потім стало там 20-30. Ну, тому що це зараз час якраз телеграм-каналів. Подивіться, в голові адміністрації є, у колишньої голови адміністрації є і канали потужні. Там десятки тисяч, а подивися, там ще НСЖУ тримає кілька телеграм-каналів. Звичайно, це все час. Якщо війна закінчиться, то телеграм-канали, звичайно, підсядуть трошки. Так, ми бачимо, що люди втомилися від там складних новин. І пам'ятаю, наш там перший тиждень війни ми написали, як ви зрозуміли, у нас мемчиків не буде, дочекаємось перемоги. Ми тоді, звісно, думали, що це станеться дуже швидко. Але ми бачимо, як читачі реагують, ми слідкуємо за відпискою. Якщо ми бачимо, що пішла відписка, ага, значить, ми щось не так робимо. Ми повернулися вже до мемчиків, але так дуже, дуже обережно. Це там, може бути раз, два, три на день. Не так, як було там 10 разів на день. Але ми повернулися до цього формату, тому що ми бачимо, що людям треба і... трошки там розслабитися і якось підтримати людей, а підтримка може бути в тому числі через гумор. Ну це ж мають бути в такому випадку, якщо ви трансформуєте свої платформи донесення до людей, це вже зовсім інший рівень працівників. Це вже, можливо, навіть і не журналісти, а скоріше більше СММ-ники потрібні. Так чи ні? Райтери. Ну, це не ті журналісти, напевно, про яких би нам розповів Анатолій Петрович, яких вчили там от в тих вузах. Ну, головна вимога зараз для працівників соцмереж у ЗМІ – це вміння виділити головне і вміння швидко зреагувати і першими подати інформацію. От у нас, ну, кількість працівників у нас за час війни не скоротилася, ми зберегли весь наш колектив, але обов'язки, звісно, трошки змінилися, трошки підкоригувалися. Наприклад, по телеграм-каналу і по іншим соцмережам у нас працює журналістка Наталка Маринець, наша рекламниця і СММниця Людмила Попудіна, наш пікчер Рінат і також я, яка обов'язки якої говорити ок-ок-ок. Просто там затверджувати або там кидати щось, ну, таке оперативне, що треба дати. І так у нас...
ну так як ми як поставили першу тривогу по Кіровоградській області, тоді це було 28 лютого, перша тривога у нас прозвучала в області, і ми досі не пропустили жодної тривоги. Тобто цілодобово працівники у нас слідкують за цим, і ми відчуваємо відповідальність за те, щоб ми проінформували людей, тому що для багатьох людей ми досі є єдиним джерелом інформації про тривогу. Тому так, і трансформувався і робочий час, і ті обов'язки, які, і ті правила, ті стандарти. Але мені пощастило з командою, тому що в нас молода прогресивна команда, яка дуже швидко реагує на виклики і дуже швидко трансформується під ці виклики. У нас не так все весело. У нас там залишилось всього 5 чоловік. Газету повністю роблю я сам зараз. Ну, 4 полоси. Якщо 8 буде, то не знаю, може якось долучу. Допомагає дружина, син. А основна працівниця, яка верстає, і та, яка коректує, ще й стала мамою у свої 57 років, в якому сенсі? Її донька на передку біля Херсона, ти бачиш. Її сядь теж там, і вона з цією дитиною, значить, приходить на роботу, і в нас онлайн навчання йде дитини, а вона все час працює. Ну, отаке в нас. Але ми тримаємо все під контролем. Ну, варіюємо. Ми трошки навчилися, коли це був ще ковід. От, а то зараз ми тільки трошки підлаштували ще під дитиночку цю 8-річну. І от трохи так от. Але приходиться, доведеться мені самому зараз робити, але я насолоджуюся цим. Тобто у мене ще немає транспрінги. Ти ж слова записуєш мої, да? Транспрінга – це… Я ж бачу, що любець тут. Да, не але ти мені повториш зараз. Так, да, да, це спокуса піти в гори і стати пастухом. Поки що немає. До речі, ми тільки зараз починаємо, тільки на тому тижні я написала в редакційний час чат повідомлення, що давайте повертатися до роботи в офісі. Тому що з першим днем ми розбіглися по домам, того що ну, кожен мав себе убезпечити, в когось є діти. І ми працювали з підвалів, з коридорів, з машини, там, з дороги. Ну, кожен працював з того місця, де йому було зручно, безпечно, але жодної години ми не провели окремо один від одного. Ми постійно були в контакті. Ну, це теж сучасні реалії, особливо після ковіду ми всі звикли до цього. Ну що ж, треба фіналити. Я обіцяв, я дякую вам за розмову. Я думаю, що всім було цікаво. Я врешті хотів би порадити нашим глядачам. От я востаннє виписував друковані видання. Я батькам виписував «Україну Центр». От я просто раджу, якщо ви не читаєте, там, візьміть, підпишіть батькам. Для дуже багатьох людей це якийсь, знаєте, от взяти газету і ти просто знаєш, що вона є, це якийсь символ тих часів, коли було стабільно, спокійно. От що, щось в цьому є. Мені здається, що щось є. У будь-якому випадку і мама, і те, що казали, що дякуємо тобі, ми б самі не зробили. Тому це один із способів, я думаю, ні ви, ні інші видання не будуть проти такої реклами. І тепер про стіл Петровича. От у Анатолія Петровича, у нього стіл, мені здається, що він з тих пір, як от вийшов перший номер, він отак їх і накладає. У нього просто газети отаким шаром лежать. І оце нові газети він просто кладе зверху. Ну, серйозно. Тому до нього заходиш, я не пам'ятаю, може десь там у нього зараз комп і стоїть, але вони отак прямо цим шаром отак от лежать. Одна такий момент. Значить, Сашко Пономарьов, коли до нас приїжджав, якщо пам'ятаєте, цей 9-й рік, коли вони їздили по газетам і рекламували, тоді він рекламував Юлію Володимирівну. Ну, він до нас приїхав, нас замовили це все діло, і тоді я прибрав повністю стіл, сів я, Сашко Пономарьов, мої працівниці, він так дивувався тоді, що йому, а пряма лінія була, що йому задають телефонні питання з будь-яких куточків України. Як тут, каже, у вас Кіровограді? Цікава історія, що ти прибрав заради Пономарьова. Рівно 13 років тому, останній раз.
Все. Більше не прибирай. Я хотів би, щоб, незважаючи на всі, щоб у тебе теж був такий стіл, ну якщо так тобі ну, зручно, мене... да, щоб воно росло, а щоб у Петровича воно стало взагалі. Так. Я вам бажаю вашим виданням всього найкращого. Зараз якраз починається підписна кампанія. Нехай всі, хто забув про те, що газети там треба виписувати, нехай згадають і зроблять це. Ми сьогодні говорили про друковані видання у сучасному цифровому світі. Дякую, зустрінемося наступного разу. Дякую, вибачте. І глядачам.